Добрый ранок, друзі. Це я йду на те місце, де вчора ми зловили багато рибки. Ще темно. Треба закинути. Кажуть, що вона з 5 годин ранку починає вже ловитися. От я йду і буду зараз закидати, ловити. Рибку. Так що будемо починати день з озера. Слава Богу, ми сьогодні маємо в мирі спокій, чудовий день. Бог обновляє милість свою кожний ранок. Ще сонечко не взійшло, але вже трошки світає. Місяць світить гарно. Аж такий місяць сьогодні. О. І все, я буду зараз тут знову на камінцях. Закину. Буду ловити. Трошки тяжко на камінцях, особливо коли немає. Добре видно, ну, ліхтарик світить, але ж тихенько будемо розплагатися. А це хочу показати, я наживив на такий черв'ячок біленький. Він, якщо його взяти на гачочок, на тройник, чи на простий гачок, і посвітити на нього, то він деякий час у воді буде світитись. Ну так мені сказали, що на нього, якщо темно, то ловити добре на нього. От я попробую зараз. Я закинув дві удочки тут. І оцю удочку закинув. Зараз. Вітаю вас. Сьогодні новий день. Другий день нашого відпочинку. Я от закинув вже дві удочки, поки що один, вже 5.30, почалося відніти. Будемо ловити, продовжувати, будьте зі мною. Дякую. Привіт. Jay, hi. Today new day, second day of our short vacation camp. We have a camp over there. I show you. Yesterday we got two limits. Very nice day yesterday was. Thank you, Jay. My video. My fishing today. This lake, Univelia. Very nice this camp. Very nice weather. Весь матч що робить. 5. Кишон! Треба кукан! Живуча. Та маленька.
Бачите, тут так гарно. Така бухточка. І тут човники на якорях стоять. От, а люди всі там відпочивають. Ладочки, сусу. Ніхто нічого не трогає, ніхто не вкраде. Не підійде навіть. От, і зараз почнеться ранок. Сонечко вийде і будуть всі люди купатися, плавати. Отак тут. Одервалась біля самого берега. Тебе теж є, да? От гусочки тут плавають. То вже дві рибки в нас є зранку до сніданку. Я знаю. Може й на сьогодні хватить, а може і ні. Ну, ще прийдемо сюди в обід. Трошки сонечко вийде вже більше. Ота удочка в мене. Ота. За камні десь залізла. Я жду, що вона вийде. Вона не виходить. І не знаю, чи вона одирвана там, чи що. Буду вже одривати, та й все. Може одирвалася? Я не знаю. Ні. Таке. Щось там так погнуло її. І... Ну що? О. А чек. Як? Ну, не сильно. Не сильно так дергає, но будем знімати. Маленька. Thank you.
Фея, привіт! Дуже дякую за це місце. Ви підказали мені, щоб я сюди приїхав. Але ж туди, де ми вчора ходили, сьогодні я не попав, трошки заспав, вибачаюсь. Але ж тут чудово, тут близько дуже. І дивіться, яке гарне місце. От. І вже сьогодні маємо, ще одну і буде ліміт. Вже сьогодні, що нам, 8-9 годин ранку. Ну що нам, ще два, ще сьогодні, ще й завтра. Так що, Федя, до зустрічі. Ось сюда її вот так викидаю. Скоро ще якраз рибу витягуєш. Добрий ранок. Нічого, добрий ранок. Да. Вже, слухайте, вже ліміт, вже 9 часовий ліміт, вже один є. Я трошки опоздав, десь було, наверно, без 26 прийшов сюди. Але я тут, там біля цього. Ну вона така середня йде, ну вона. Ой, друзі, я не можу, дрона не можу налаштувати. Прямо не дають мені зовсім ці риби. На тобі цю тряпочку, я другу візьму, йди з неї. Йдемо в обід. Ми вже маємо ліміт сьогодні один до обіду. Після обіду ще треба ліміт мати 5 штук. Може ввечері так знову прийдемо. Йдемо на обід. Такі у нас тут колоди лежать. Наша дорожка. Трошки нагору. Ну так зробимо все, що озеро завжди внизу. Озера немає наверху. Озеро внизу. Що такого? Гляну тут туди вниз, бачите. Там озеро відніється. Це недалеко.